Війна змінює податкову систему України. Вже з 1 квітня бізнесу дають можливість сплачувати податки по-новому. На час воєнного стану держава запроваджує податкові пільги, які саме дізнавались наші журналісти. Податкові зміни торкнуться всього українського бізнесу – малого, середнього і великого. Тим, хто на спрощеній системі, а це підприємці першої та другої групи, держава дає можливість не сплачувати єдиний податок. Такі воєнні податкові пільги вступлять у силу з 1 квітня. Але якщо ваш бізнес на ногах тримається відносно твердо, просять підтримати економіку. Тим, хто на спрощеній системі – третя група оподаткування, це як ФОПи, так і юридичні особи, дають можливість платити 2% від обороту. 2% від обороту стосується безпосередньо суб'єктів господарювання, які виявлять бажання перейти на спрощену систему третьої групи на 2% від обороту. На сьогодні чітких роз'яснень з приводу того, як буде з ПДВ, єдине, що вони не будуть сплачувати податок на прибуток, інші платежі, які передбачені і звільняються платник. Аби перейти на нову систему сплати податку, потрібно до кінця березня подати заяву через електронний кабінет. Подається заява, така як і для будь-суб'єктів господарювання, які міняють групи або переходять з загальної на спрощену систему. Ця заява подається, вона буде розглянута і прийнято рішення. Вони повинні зважити всі за і проти і визначитись, чи на цей незначний період часу переходити на таку систему оподаткування. Тим більше обсяги доходів для таких суб'єктів господарювання зростають до 10 мільярдів гривень, які дозволяють перейти на цей особливий режим оподаткування. Податківиця Олена Нікотіна каже, турбує бізнес і питання єдиного внеску. Єдиний внесок можна також не сплачувати за себе, фізичні особи-підприємці, з 1 березня 2022 року. Однак роботодавці можуть не платити єдиний внесок за своїх найманих осіб, якщо вони мобілізовані. Тоді ці суми, ці зобов'язання по сплаті єдиного внеску бере на себе держава. Разом з тим у податковій службі наголошують, усі озвучені зміни діятимуть лише в період воєнного стану. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.